Техника на грані фантастики. Бугорчики, пісочок. Ліс, як правило, це місцевість, де ведуться бої ледь не в упор. Кожну ділянку лісу треба виборювати, воювати, кожне дерево. Плюс постріл. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачу розрив. Зараз по всім лінії бойового зіткнення ожесточені бої йдуть. Где-то затихають, где-то більше. Залазь, удобно сідайте. Кого потеряли, ми не винуваті. Застосовувалась хімічна зброя, хімічні опіки одне, і дихальних шляхів, і тіла. Біль від 1 до 10 наскільки? 4. 4? То панти. Направляємося в Серебрянський ліс до українських військовослужбовців. Крайні кілька місяців ситуація на цьому відтинку фронту дуже гаряча. Таких позицій кілометрів 15, точно. Зафіксуйте собі цей бліндаж. Зараз по ньому відпрацюємо 155-м. Знайшли систему бліндажів, особовий склад, який переміщується в тій області. Ну, скоріш за все, це КСП вороже. Будемо працювати. Я думаю, осколочно-фугасними будемо працювати. Осколково-фугасними. Так. Цей тип снарядів використовуєте ви? Як правило, проти живої сили противника. Також є опція повітряного підриву. Це в залежності від місцевості. Якщо вони знаходяться, вороги, не в укритті, то йде повітряний підрив і радіусом до 100 метрів така суцільна зона ураження. У нас є в розпорядженні певний арсенал номенклатури і приймається рішення в залежності від ситуації, звісно. Постріл. Плюс. Плюс постріл. Зараз почуєте, як Бач постріл. артилерія працює чергами. Спостерігаємо розрив. Бачу. Ще трошки довестися. Атак. Порівнюючи з тими місцями, через які пройшов наш підрозділ, саме ця місцевість, вона більш утомлює. Тобто тут затяжна оборона, тут обмежена видимість противника і, зокрема, ліс – це завжди особливі умови. Тут характер боїв радикально інший, ніж у полі та у місті. Ліс, як правило, це місцевість, де ведуться бої ледь не в упор. Спостерігаємо розрив. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Бачу розрив. Ще 10 метрів буде прямо в ціль. Ось вони побежали обратно. Хто-то їх не напугав. Ляжуть швидко. Що це працює? Це артилерія? Ні, це міномет. Техніка на грані фантастики. А це був перший приліт? Да. Да? Поэтому надо ускоряться, пока не начались остальные.
евакуацією пораненого українського військового вже евакуювали з позицій і нині його мають передати бойовим медикам. Попередньо відомо, що поранення не важке. Бугорчики, пісочок. Все, ну, поляна відкрита. Вона прострілюється? Да. Все, що відкрито, хорошо ну, не исключено, що зараз нас бачать, ну це таке. Вони от пролетіли вони в одну територію. Він засняв, потім там в них є спеціальна програма, яка аналізує те, що він засняв. Після другого проліту вони звіряються цим відео поміж собою і дивляться, якщо щось змінилося, таким чином вони проводять розвідку. Як ви себе почуваєте? Норм? Ой, рука вертіше. Все, ноги нічого не йде. Точно, нічого. Як себе почуваєш? Нормально. Біль від 1 до 10 наскільки? Пасочку можна зняти. Четверка? То панти. А як воно у вас так сталося? Щось прилетіло, якийсь снаряд, міна, що було? Міна прилетіла, я якраз сидів в СП в больниці. Тампонаду робив він. Ні, там осколок сидить, там не треба тампонаду. Мілкий? Ну, він казав, не малий. Взагалі, як зараз ситуація у вас на ваших позиціях? Та там третій день так криють, що мама не горить. Це все нюанси. І все, і в окопи прилітає, і везде. Воно завжди прилітає, Ну то так, таке. таке. Ну, нащупали позицію і тюжать там їх положено. Я взагалі бойовий медик. І з хлопцями на позиціях, то сталося так, що сюди заступив. То ми коли виходили, воно 6 чоловік піхоти, гвинтокрил відпрацював. А вінтокрили заходять, і самоліт заходить, і вінтокрили заходять. Кожен день. Кожен день. Вчора був скільки самоліт, 2-4 заходи було. Так що ти з ним можеш, друзі? Тут така точка, яка у нас там називається збору і розосередження, там, грубо кажучи, по військових термінах. Сюди прибувають з різних підрозділів бійці, збираються, і машина броньована, гусенична зазвичай сюди виїжджає на цю локацію. Відбувається погрузка особового складу. Просто іншого шляху довести людей на позиції там зараз в лісі не існує. Дороги під постійним обстрілом, дороги дуже важкі, максимально близько. Тому що люди далі спішаться, а їм ще 1,5-2 кілометри потрібно буде це все нести на собі. 14. 15. Да, 15 карандашів. Замикаєш. Шнурок. Залазь, удобно сідайте. Хлопці, кого потеряли, ми не винуваті. Тут люди виконують неможливі нереальні завдання насправді. І люди, які не штурмовики, які не є там фізично якимись там атлетами, тобто звичайні люди. У нас є вікові категорії 50+ навіть, і вони це виконують. Це просто обов'язок такий і робота така. Робота піхоти така. До ходу готовий. Плюс 15 карандашів.
російська сторона дуже активна. Як це мене постійно дивує, що вони таке вживають, що вони такі активні. Але хлопці стоять, зариваються в землю, вкопуються, вгризаються в цей пісок і тримають оборону. Застосовувалась хімічна зброя, доволі така шкідлива речовина, проникає хімічні опіки одне, і дихальних шляхів, і тіла, і якщо ще осколкові, якісь є поранення, тобто це майже смертельний кінець, виходить. Так. У нас є втрати, і наш командир роти в тому числі попав під такий обстріл. Обстріл ведеться забороненою зброєю. А взагалі видів озброєнь у них дуже багато. Зараз нових появилось багато. Ми не можемо навіть на слух і візуально з свого досвіду вже багаторічного оприділити, що летить, з якої дистанції летить, доволі важко. Тобто я розумію, що це постачання йде вже якоїсь зброї не російського виробництва. Можемо працювати. Ми можемо виїхати на позицію, стати, навестись і чекати сигналу. І чекати сигналу. Зараз ми постоїмо трохи, промоніторимо небо, щоб ніхто не це. Що там, небо? Здесь, в принципі, такі літаючі СПшки. Коптери майже постійно, цілодобово дивляться за лінією бойового зіткнення. І вчасно, в принципі, реагуємо на движення, на рух їх піхоти, на відкриття вогню їх вогневих точок і пробуємо подавити, погасити, тобто насувати їм трохи. Українські військові отримали координати і готують до роботи мобільну реактивну систему залпового вогню. Бійці називають її «Відьмак». Дуже ефективно. Дуже ефективно. Якби таких побільше, то це було б дуже прекрасно і дуже хорошо. Це дуже допомагає військам, і піхоті, і всім. Я так розумію, що її основна зручність – це мобільність. Мобільність, так. Дуже швидко, дуже мобільно. Приїжджаємо, розвертаємося, відстрілялися і втекли. Тепер бульфа, почекайте, булька, ти змістив мені. Тримати оборону в Серебрянському лісі – це важка, складна ділянка фронту. Так, дуже тяжка, дуже тяжко. Не можемо ні ми продвинутися вперед, ні вони не можуть продвинутися. Дуже густий ліс. За кожну ділянку лісу треба боротися, виборювати, воювати. Кожне дерево приходиться відвоювати. Чи він тобі не показував канал? Їхні штурмові дії майже на всіх ділянках нашої зони відповідальності провалились, і вони там понесли колосальні потери. У них були великі втрати? В живій силі вони? В живій силі. І десь вдавалось уничтожити їхню техніку. Зараз по всім лінії бойового зіткнення ожесточені бої йдуть. Где-то затихають, где-то більше активізуються. Мабуть, ліс, потім Лиман, Краматорськ, Славянськ, соответственно, траса на Харків. А чому саме ліс? Бо в лісу трошки складніше їх здержувати. Складність, мабуть, артилерія, бо в них, на жаль, немає снарядного голоду, про який нам розказували, що вже у них там ті запаси майже закінчилися. Тобто і по перехватах ті, які ми там десь проходить інформація, що дуже багато вони боєприпасів за добу викидують нам на голови. І спроби штурмових груп прорвати нашу лінію оборони.
Зараз ми їдемо на точку, куди мають повернутися українські військові із позиції з серебрянського лісництва. Ця ділянка фронту сформувалася ще минулоріч, коли російські військові відступали із на той час окупованого Лиману. Весь цей час бої в Серебрянському лісі продовжуються, і світові аналітики порівнюють цю битву в Серебрянському лісі із битвою за Юнхервальд часів Другої світової війни. Пацани, розвідка де? Зараз можна ми 300-го заберемо? Положіть 300-го спочатку. А рюкзак його з собою забере, так? Все з собою заберемо, я забираю. Автомата хто забере? Як пройшло ваше чергування цього разу? Шикарно. Шикарно? Наші всі цілі хлопці, а їхні ні. Важко нині на вашій ділянці фронту? Ні, нормально. Ми ж солдати. Це робота. До цього, мені здається, неможливо звикнути. Комусь треба. Багато їхнього живого ресурсу. Дуже багато. Дуже. Треба трошки часу. Перемога за Україну. І це навіть не обговорюється.